Вірити і голосувати. А я борюсь за ваші робочі місця, за ваші пенсії, за ваші зарплати. Я хочу, щоб у вас були доступні ліки, доступна медицина і хороша пенсія. А ваших дітей хороша зарплата. Тому треба відновити виробництво в Україні, робочі місця, вернути людей. Як вернуть людей в Україну? Тільки підвищення зарплат. Тому що коли в Україні 100 євро зарплата, а в Польщі 500 євро зарплата, всі їдуть у Польщу. А я хочу, щоб наші діти їхали не по Польщах, а в рідній країні працювали. І бачили своїх дітей, своїх жінок кожен день, а не раз на рік на Різдво. Оце політика Ляшка. І ніхто інший більше такої політики не пропонує. Ніхто не йде до людей. На базари, на вокзали ніхто не спілкується. Чому? Тому що бояться. А мені нема чого боятися, тому що я точно знаю, що мене українці підтримують. Тому що те, що я вам пропоную, це політика, яка треба кожній трудовій людині. Бо в нас всі хочуть бути юристами, економістами. Ніхто не хоче працювати, ніхто не хоче трудовою людиною бути. А чому? Тому що нема достойних зарплат. Тому що обезцінився ідеал трудової людини. Надо трудову людину поставити на постамент. Щоб трудова людина була в почесті. Нормальна зарплата, нормальний соціальний пакет, захист трудових прав і нормальна пенсія. От що пропонує команда Ляшка. Здравствуйте, мамо. Агропереробку ставити, відновлювати наші виробництва. А сьогодні у Тернополі ми будемо на виробництві зустрічатися. Як приклад, що треба не сировиною торгувати, а готові продукції. Щоб у вас, мама, пенсія хороша була. Хай вам Бог здоров'я дає. Але скажіть...